Осталось 10 секунд. Осталось 5 секунд. Очередь сил света запрещать героя. Що ж, доброго дня всім, хто з нами залишився. Ми продовжуємо для вас коментувати регіональні відбіркові у місті Чернігів до першого в Україні кіберспортивного чемпіонату. І нас чекає друга мапа гранд-фіналу цих відбіркових, команда Friends проти команди Жаріне Пуджи. Для тих, хто тільки до нас приєднався, нагадаємо, що команда Friends безапеляційно за 19 хвилин виграла першу мапу. Подивимось, як воно буде в другій. Для вас за мікрофоном працюють Влад Юпонищенко та Богдана Елні Заверуха. Влад, тобі слово. Ну що, знову у нас матч, буде цікавий матч. Жарний Пуджи повинні відігратися все ж таки в цій, на цій мапі, тому що я гадаю, що всі б хотіли побачити три повноцінні карти. І як я бачу, що у нас вже в банах є від Жарних Пуджей Нага Сірена, так, у нас Дізраптор та Дровренджер. Дровренджер вже не виходить з бану, вона спочатку мала якісь позиції, зараз зовсім її не пускають і забирають Жаріні Пуджи у нас Оракла. Так, а що у нас бояться Френці? Дума, Дарксіра та все ж таки Кажанаті. І в нас там з'являється Абадон плюс Террорблейд для Френц. От такий цікавий розпік. Я настільки мені не зраджує пам'ять, це перший раз для Friends на цих кваліфікаціях з'являється цей герой. Так, перший раз вони до того не грали цим Террорблейдом. Це, я так розумію, ще одна заготовочка, ще один козир у рукаві команди Friends. Так, Богдане, ну і вони ж Абадоном також не грали, якщо пам'ять. Абадон, а от зараз подивимося, Абадон. Абадон. Ні, Абадон, наскільки я бачу, вони не грали. Так, дуже багато в них героїв, ти бачиш, і Абадон, і Террорблейд, вони і Міпо показують нам. Дуже набагато. Так, і широкий пул у кожного з гравців цієї команди. Лише раком відповідають в нас Жаріне Пуджи. Я гадаю, що Лешрак виходить у нас все ж таки на хардлейн, тому що цей Лешрак з діаболіками вкачаними хоча б вдвічку вже буде Террорблейду дуже багато шкоди робити. Так, я з тобою згодний. Лешрак це, він тонкий герой, але якщо розглядати його в плані нанесення шкоди, то він просто колосальну магічну шкоду може за вкрай короткий час виписати, а от Террорблейд такого не любить. Він просто може не встигнути натиснути Сандер по своєму союзнику чи може ворогу. Так, і скільки б у нього не було цього, і не тільки, у нього дуже багато броні, а Лешрак її не відчуває зовсім. Так, ну, в нього магічна шкода, в принципі, логічно, що він її не відчуває. От. Що, у нас ну, Сандкінга ще бояться, і Ліона. Ліона я не бачив на цих кваліфікаціях, а ти бачив, коли вони? Ну, я так розумію, це Ліон просто тому, що дуже неприємний пік проти Террорблейда. Ну, причини просто, що він вбиває моментально ілюзії, плюс у нього є хекс, підкоп, якщо вчасно спіймати там того ж Террорблейда, то його можна просто з контролю не випустити. Там йде стан, хекс, стан Лешрака, палець і мінус твій кор. Так, я ну думаю, дуже багато контролю, так, згоден. Сил света запрещать героя. Хоча ще є дуже гарний універсальний герой, це у нас Шамана. Шамана брали тільки раз на цих кваліфікаціях, і він також має сітку, і хекс, і дуже гарний магічний прокаст, який харасить на лініях. Так, але от в нього немає Finger of Death. В нього немає отої моментальної магічної шкоди, колосальної, котра є у Ліона. І Ліон з кожним наступним вбивством, вдалим цим пальцем, він збільшує кількість цієї магічної шкоди, і потім в лейті заганімо він може просто стати ультимативною зброєю проти Террорблейда. А Шаман, він трошечки в лейті йде в іншу сторону, він
більше такий ультимативний ініціатор плюс пушер. Шейкер з'являється. Як тобі шейкер тут в цьому піку? Знаєш, поки що я дивлюся на цей пік Френса, бо мені здається, що це ще одна катка за 20 хвилин, якщо чесно. Подивимось, в принципі так, Френс виглядають дуже сильними, вони нам показали просто свою колосальну цю путню силу. От, до речі, Раста, про яку ти згадував. По суті, той же Ліон в профілі, як ти і сказав, хіба що от в нього немає того Finger of Death, але можливо воно і не потрібно. Можливо і не потрібна та шкода, просто вдачить від нього Шейклзу плюс Хексу плюс стану Лешарка для того, аби вбити Тервида навіть з руки, можливо. Так, хоча шанси є, мені подобається, все ж таки не буду говорити, що Френдс вже перемогли, тому що Жареної Пуджи можуть зараз задавити і спушити Тероблейда, щоб він не взяв свої монти і не пішов в рознос. Так, дуже жадібно, до речі, пікнули. Тероблейд такий, він пасивний керрі, це не міпо, він не може піти, навіть при виграній лінії він не може піти, лама пугна. Вау, от тепер це реально виглядає як ультимативний пуш, Тероблейд плюс Абадон плюс пугна. Реально, можливо, Френдс хочуть завершити цю кваліфікацію прямо тут і прямо зараз, 20 хвилин, ще одна мапа, і вони підуть по своїх домах. Можливо, так, можливо, саме так вони планують. Ну, я згоден з тобою, вони дуже гарно виглядають на цих кваліфікаціях, вони дуже впевнено йшли по всій сітці. І зараз Клінц, ну, за цей матч ми бачимо вже і Клінца, і Лешрака його не було. Кого ще у нас не було? Шейкера, пугна, у нас пугни пугна, не було. Пугна з'являє. Так, тут у нас просто фестиваль героїв, яких ми бачили на цих кваліфікаціях, Текіс. Все ж таки Френдс знають про цього, ну мало того, що знають, вони його побоюються, тому відправляють його в бан, кажуть, нам не треба дефу бази на 40-годину гри, тому, будь ласочка, Текіс, ти в нас посидиш поки що в бані. Осталось 5 секунд. Так, ми хотіли активну гру, Текіс, відпочивай. Ну от, кого не вистачає Френдс? Їм не вистачає, я так розумію, або саппорта, або оффлейнера. Ну, скоріше за все, оффлейнера вони приберегли на останній пік. А от Жареної Пуджі, я так розумію, у них, хоча в них, можливо, не вистачає і керрі, і мідера. Тобто це може піти Лешрак і в мід, і на керрі це. І Клінкс може піти на ізі лейн і в мід. Незрозуміло поки що. А от World Devourer відправляється в бан, і Морфлінг з'являється. От такий у нас веселий хлопець, з'являється Морфлінг. Не розумію, хто куди вийде зараз. Морфлінг на мідову лінію, все ж таки Клінц на керрі буде у нас. Ну, Лешрак залишається в харді, я так розумію, вони так будуть. Можливо, можливо, ти правий. Єдине що, просто Пугна виграє на лінії і Клінкза, Пугна виграє на лінії і Морфлінга, і так само Лешрака. Так, ну зараз, а як тобі Тайд? Зараз. Тайт, слухай, непогано. Тут, в принципі, їм цілий такий широкий пул ініціаторів зайде. Той самий Тайт, Кент, SF. Ага. Ось воно як. Отже, це буде Пагна в офлінію. Так, а на SF Шейкер нас буде виконувати. Шейкер з Пугною, так? Виходить на офлінію у нас. Виходить, так. Виходить, що це буде саме така в нас лінія. Shadowfeet, а як тобі Shadowfeet? Чи вистачить в них контролю по цьому морфлінгу, якщо він якусь все ж таки лінку вифермить? Чи вистачить? Ну дивись, там є фісура, там є ехослем. Це такі дві здібності, які ігнорують навіть твою лінкінсферу, тобто йому доведеться ж таки придбати якийсь Black King Bar. Я так думаю. Так, ну все ж таки у Жареної Пуджі набагато більше контролю. Я хочу зупинитися на цьому. Так, набагато більше контролю, але я так думаю, що команда Френдс цього контролю не боїться. В них там є Афотік Шилд, який повністю контрить Расту. Там неважливо, чи то Хекс, чи то Шейклзи, вони здіспеляться Афотік Шилдом, тому
Головне бетоні тримати позиціонку і не підставлятися під расту чи під будь-який дизейбл. Тоді все буде чудово у його команди. Тут дуже багато чого залежить саме від пана. Ну що ж, ти за кого? Абадона. Мені подобається все ж таки, якби я не хотів цю третю карту, все ж таки мені подобається пік саме. Так, у нас. Знову пауза. Так, знову пауза. Ти поки що можеш завершити. Саме Френсі мені подобається пік. Ти знаєш, так само я з тобою погоджуся. Як би я не хайпив, як би я не хотів повноцінне Best of 3 протистояння, але я дивлюся і розумію, що тут такого навряд чи ми дочекаємось тут трьох мап. Скоріше за все тут Френс виграють 2-0. Ну, тим не менше подивимось. Так, це Дота, то може бути що завгодно. Ми бачили і не таке. Так, дійсно, історія Доти бачила не такі камбеки і не таких команд. Так, ну я вже бачу, як ми з тобою говорили, що Пугна виходить з Шейкером, мідовий у нас Shadowfeet вже танцює. Якщо ж у нас знову якісь затримки. І на нижню лінію. Так, у нас Оракл. Оракл знову. Щось у нас з Ораклами трапляється на цих картах. Так, якісь в нього проблеми. До речі, це, я так розумію, той самий Оракл, що був. Зараз, до речі, подивимось. Так, це той самий Оракл, який вилітав у нас і на карті Turbo Gaming Тижарине PUBG. Там так само. Оракл був за команду Жаряне PUBG, так само в нього виникали весь час проблеми. Він, так, до речі, вже зараз повернувся. Зараз швидко, так. І що, як? Ну, ми так і сказали з тобою, що виходить у нас Shadow Shaman з Лішраком у нас на хардлейн. Відповідають на Easy Lane команда Friends Тераблейдом та Абадоном. На мідовій лінії у нас протистояння Shadowfeet'а і Морфінга, ну і Клінза. Як тобі Клінз? Він може тут соло виграти цю гру? Не знаю взагалі, як на мене Клінз це не той герой, який в соло виграє ігри. Він може там побігати, якісь соло фраги зробити, навести спейсу, навести того шороху, але от, на жаль, виграти в соло гру це не для нього завдання. Так. З цим буде спиратися в нас Морфінг. До речі, Лешрак виходить в спину, натискає Діаболіка, накидує він дуже боляче в нас по Абадону. Абадон отримує ще й плюх від Расти. Палає в нас буквально Абадон. Втрачає вже половину свого стовпа здоров'я. Отримує ще й койл на розвороті нас Лешрак. Починають намагатися з Терорблейдом. Терорблейд натискає метаморфозу. Там ще буквально один удар. А, боже, замансив там Лешрак, хилить міст койлом в нас Абадон. Розвертається в нас Лешрак, він відпив в нас салву. Просто накидує Раста по спині в нас Терорблейду, Терорблейд живе. Іде звідси геть, динається нас Абадон. По рунах нас, до речі, буде. Що в нас буде по рунах? Там Шейкер, до речі, відігнав і Оракла, і Клінза, але Клінз там тим часом забрав руну. Отже, це виходить 3-1 поки що. 3-1. В рунах непоганий початок для Жаряне PUBG. Яка чудова назва у них. Черговий раз в цьому переконуюсь. Тим не менш, будемо дивитися протистоянням. SF проти Морфінга. Койл. До речі, це Койл на першому рівні від SF-а. Він вже так конкретно пробив обличчя Морфінгу. Пішли там на взаємні тіпи. Так, ну як я тобі говорив, що дуже сильно зараз... Ой-ой-ой, боже! Буває? Всього койлив. Так, яке вбивство зараз, що робить СФ? Я це бачив. Міракл так грає. Міракл реально так грає, можливо це і є Міракл каунту. Взяв на першому койл і прийшов, розвалив просто з тим Манго. Першу кров приливає на цій мапі в нас пан СФ. Зараз знову змінюється він тичками з Морфінгом. Там в нас просів Клінкс, його перекрили фісуру, йому прохід. До речі, це така вигідна стратегія. Прикриває Шейкер фісурою, в ту область закидує в нас Бласт Пугна. І так чи інакше, когось-то вони й продамажать.
Знову в нас битий Морфлінг, він не так розуміє. Знову вбивство. Що він робить? Це розвал. Це реальний розвал, це реальний тільт. Просто видно, наскільки крутіше грає в цю гру в нас пан СФ. Він просто, ну, видно, що на голову сильніше. Ну, френдзи мене приємно дивують на цих картах. Вони дуже впевнено грають. І це СФ, це ж у нас Міпо, який грав на Міпо. Гравець. Ну, реально в нього бенефіс сьогодні. Він другу мапу підряд просто в соло розвалює. У нього 8 на 10 кріпстат. У нього вже є ботл на другій, а Морфлінг має, ну, він має дирку з бублика. Все, що має Морфлінг зараз, на жаль. На жаль, так, ти прав. Ще раз замахується в нас, боже, він просто його відганяє звідси, залякує він бідного Морфлінга, Морфлінг не знає, що йому робити, він боїться підійти до тих кріпів, навіть їх понюхати, знову отримує койл. Ще один койл, і він вмирає, ну що? Так. СФ монстр на цій карті. СФ просто ще один койл, ні, там відмінив він. Це був середній койл, ні, це був дальній койл, ну тоді зрозуміло, що він не діставав. Відпиває в нас фласку Морфлінг і останній хіл, так, абсолютно вірно. А СФ має ще чардж ботлу, він собі вже несе чобіток на швидкість. Там у нас паралельно Раста просів по ХП, я так бачу, очевидно був якийсь розмін. Станом потрапляє лише Рак, зараз буде Езершок, йдеться також і сіточка в нас. По Тероблейд дуже битий, в нього залишається буквально 100 ХП, за ним погоня. Лешрак дає всліпу стан, не втрапляє, там збиваючи і фласку Тероблейду на один удар буквально. Лешрак забирає цей кіл, 2-1. Команда Friends виходить вперед. І ще продовжує домінувати на всіх лініях. Ну це у нас, команда Friends у нас і так домінується. Це у нас відповідь була все ж таки від пунчів. Вони, як ми з тобою говорили, що вони повинні вбивати цього Тероблейда. Так. Команди, боже, я вже так думаю, що це Френдс просто ходять їх бивають. До речі, реально круто, там дивись Шейкер, ПВП з, ну так, не варіант. Він просто підійшов, сфідив, каже, СФ, тебе занадто легка гра, давай я тобі її зроблю цікавішою, і... СФ говорить, ні, я, все в мене добре, зараз я вб'ю цього. Це під контролем, ти не переживай, не треба. Все добре. Зовсім в нього все чудово. Знову зливайся забираю. Скільки хочеш, тут все... Ти мені не заруїниш. 23 на 24 в цього монстра на СФі, 3-0-0, в нього ще й в руна невидимості. 24-24 по кристатам. Що він 24 робить? 24 на 24. 2-2 Морфлінг. Він цих кріпів реально навіть не нюхає. Він під, там під своїх... Т3, йди під Т3! Все добре, СФ. Шостий левел проти третього. Богдане, це що? Ми що дивимося? Це приниження в прямому ефірі. Зараз його через 3 секунди буде дальній койл, але там занадто багато ХП. Хоча там 300 ХП, натискає він руну невидимості, чи... Чи зрозуміє Морфінг, що це байт? Ні, він як та Газелі йде на своє заклання, і Лев у вигляді СФа просто його добиває з двох койлів. Це 4-0, 4-2 загальний рахунок цієї гри. І все йде до того, що ця гра закінчиться навіть швидше, ніж попередня. 30-25. Реально, це його сольний концерт відбувається в прямому ефірі, і ми все чудово бачимо. Мені потрібен цей герой. Я б хотів його собі в команду. Тобі потрібен цей гравець тобі в команду в матчмейкінгу, я так підозрюю. Так, завжди, щоб він був зі мною, так, морфів цих на міді вирубав. Було б реально непогано, але, на жаль, так це не працює. Я б теж був не проти, там закидуть в нас нюками Лешрак з Растою на пару, і дуже боляче на Тероблейд, але Тероблейд, у нього ще 400, йому 300 хра було, його... Хилить, боже, знову. Я навіть не хочу це відкривати, я знаю, що відбулося, СФ знову в соло вбив Морфінга. Тіпаючи бідного Морфінга, він так же бідний в тільті. Його ще й тіпають там. Пішла в нас атака на Клінгза, він отримує декріп. Якимсь чудом виживає на 170 ХП. Лешрак там пробитий також тікає на
буквально на якихось краполях. Морфінг знову прийшов, знову отримує койл, до речі, в нього вже є фласка, але... Я не знаю... Мені здається, це тільт вже, тому що Морфінг... Він не знає, він розгубився, він не знає, що робити. СФ іде, дає тишку, адаптів страйк, ну, СФ каже, ну окей, я тоді пофармлю. На себе накинув кларіті, натиснули вони гліф на кріпі, СФ каже, окей, там ще дивись, він речі викладує. Вже в нас Морфлінг, грається він з цепом, видно, що він не втрачає бойового духу, але, на жаль, це не змінює ситуації, тому що там 45 на 13. На 300, яка руна зараз, боже мій. Шкод, Аркейн руна, так, там дивись, Террорблейда майже добили в нас, Абадон, точніше, Раста на пару з Лішраком, станом, ну, не того було, треба було бити. І зараз, ой-ой-ой, Лішрак, ну... Тут приходить жнець і просто забирає свої душі. Це, я так розумію, в нього вже шосте вбивство. 6-0-0, 45 на 31. Якщо я говорив, що на міпо було 18+, що ж це таке? Я не знаю, там в чаті нас просять вимкнути цю порнографію. Люди, якби йому це зробили, але, на жаль, такі є правила, тому ми вимушені це коментувати. 50-31, вже Еул на 7-50 у СФа, і він зараз піде і просто буде лускати як насіння цього Морфлінга. Морфлінг не реагує, отримує оплюху, отримує дальній койл, біжить звідси, піднімають його в Еул, зараз буде... Бум! Ні, не буде бум, я вже піднявся. Ну, не розрахував трохи СФ, може собі дозволити, там фісури перекривають йому шлях, пішов хек, до речі, ще буде жити Морфлінг, перекачується, Шейкл з нас пішов по Расті, накидає нас Клінкс по Ершейкеру, пішло в нас чудовий бласт, відкликати страйком нас СФ, а СФ маже койлом, що ж ти з тобою трапилось, хлопче, не ж тебе чути, закінчилися? Чи як взагалі це пояснити, звідси тікає Морфлінг, та ж ну що це таке, другий кол підряд, він маже просто. Та він вже як відпочиває, це? Відпочиває, що він йому... Просто він лівою ногою грає чи як? Там, ой-ой-ой. Ну дайте ж ви по ньому. А, там він не був під... Ще третій кол підряд промазав. Значить, це НС сів грати за цього Шадоуфінда. Прогнав професійного гравця і сів грати сам. Не інакше, він, мабуть, що... рукою грає, ти що, тут... Все зрозуміло. Там СФ зараз в погоні, він зараз вб'є... А, ні, він вирішує... пощадити нас Расту, каже, живи поки що, живи, розкажи всім про моє милосердя. Піднімає він руну прискорення, там виходить Раста, Раста, куди ж ти йдеш? Раста далеченько йде, до речі. Там, так, а що, ну, у нас магічний шадовхід, я так розумію, так він? Ну так, це він бачить, у нього вже ЕУ, через 1300 минут в нього буде блінк, в нього 56 на... 31, в нього 5200 нетворс, у найближчий його переслідувач це Лешрак, 3500, виходить... Так, знову, взрив? Ну, так. Бум, нарешті, божечки. Підірвав від того Морфлінга. Морфлінг має на хвилину 1.6, СФ 0. А так, зараз будуть койли, ай-яй-яй, ну, трошечки не влучить. Тут це ж таки не міракл в нас СФ. У нас якраз Міракл показував свої найкращі роки в тому самому 16-му році, як він видавав койли в невидимого супротивника і вбивав. Там був, звичайно, Вівер проти СФ, а тут Клінкс проти СФ, а там висмоктує в когось пугна. Висмоктав він все життя з Расти, пішов там демедж з Діаболіків, піднімає ВУ його СФ, койл раз, койл два, з руки до побачення. Усього а ти бачиш, яка у нього руна, так? Аркейн руна, ти то саме, яку ти казав, ота рокова руна, яку ти брав. А в нього вже друга. А це вже друга, бо так. Вігос режим в нас активував пан СФ. До побачення. Ні, четвертий левел, уходь, говорить. Десятий в мене, я тут спокійнесенько доб'ю цих кріпів. І він іще й цих забіре кріпів. Там у нас у Лещрака з'являється худ, але, на жаль, це... не врятує його. Ершейкер блінк на 10-й, на 11-й хвилині, окей, ну, це знову ж таки пахне гудгеймом. Шейкер. Це не пахне, це вже реально тхне гудгеймом, тому що варіантів у команди жирний Пуджі, ну, взагалі їх немає, вони закінчилися на моменті, коли ваш Морфінг вийшов з міду 1-6. В нього дві маски і рейндроп на 11-й хвилині.
Ні, ну може все ж таки похайпимо, ну хоч трішечки щось придумаємо. Це, як то кажуть, антихайп. Тут нема що хайпити, це все. Це похорони. А Тероблейд, що він там, відпочиває? Він на ФК стоїть? А Тероблейд, він, в принципі, вирішив, що йому нема чого робити на карті, там... Там загинув Расти від Ападона. Тероблейд розуміє, що за нього вже цю гру виграли, і паритися. Прилітає Сев, Койл раз, Койл другий, там натискається Худ. Буде Рефлекшн. Чи... А, ну там пауза ставиться, до речі, чи є Рефлекшн? А там без Рефлекшну грає Тероблейд. Це 0-4-3, в нього розкачка через ілюзії. Так він написав. Ну так, він реально це Creep Warrior. Він, в принципі, чудово розуміє, що там SF йому не просто спейс реалізував, організував. Що треба зробити SF, Тероблейд, це просто вифармити свій Dragon Lance, вифармити свою Яшу і спокійно піти собі і закінчити цю. Тероблейд, це знову план Б. Так. Якщо все буде погано у SF, а хоча у SF все дуже гарно. Там, до речі, в нього вистачає, а ні, не вистачає, не. Так, ну він іде далі, ти дивись. Там дуже швидкий в нас козел, 380 швидкості, ну просто забив на нього SF, пощадив його знову, сказав, іди собі з Богом. Так іде, щас як дать, ой. Ой, значить, а там нього... Блінтагер взяв. Чи такого буде зараз він... хайлайт, так, блінк, еу. До побачення. Бум. Ну, Діаболік натиснув перед смертю Лешрак, і зараз просто звідси тікає на своїх двох SF. Пританцьовуючи при цьому. Ну, як ти говорив, до сіль. Побачення, всім здоров'я, я потім зайду, так? Так, так, так. Саме так воно і відбувається. До речі, ігнорує в нас Dragonlance Terrorblade, як це і роблять в більшості випадків зараз. Він виходить одразу в Яшу. Ну дивись, 7300 у СФа, 4500 там Лешрака, завдяки тому, що він гнобив цього самого Терорблейда на початку гри. Натискає, до речі, Терорблейд метаморфозу. Я от думав, зараз вже підуть Френдс закінчувати цю гру, але вони нікуди не спішать, вони хочуть ще пофармити Терорблейд. Натискає метаморфозу, забирає тут спаун. Соло кіл? Шейкер. Ну там не то, щоб в соло, там була пугна плюс Абедон плюс Шейкер, вони... Під Бласт його забрали, а от зараз буде боляче Морфлінгу, він отримує Decreepify Blast, на вейвформі йде геть, отримує ще й Койл по спині. Так, SF має Блінк, відкидує дальній Койл, тут наривається на 40 на неприємності, блінкається кудись Шейкер, тут станеть він Лешрака, Лешрак отримує Decreep, його висмоктують життя, отримує Фелс Проміс, просто біжить під Діаболіками вперед, випалює він просто життя з Шейкера, Шейкер гине, Decreep. Зламався там в нас по дорозі Раста, закидують дуже багато демеджу в СФ, СФ, Блінк спідеула, Блінк, чудова гра. Ну, слухай, далеченько зайшли в нас Френдс, якось так занадто нахабно і поплатили за це. Впевнено, так. І що, ти бачив, який демедж був під Decreepify пугни від СФ? Там якась астрономічна цифра була, страшно на це дивитися. Знову, третя аркан руна у СФ за 14 хвилин. Можна їм, будь ласка, виробити чити, тому що це не чесно. Так, щось СФ, він зараз знову якогось героя тоненького під ульту. Там спіймали в чотирьох вони Шейкера, ой, Лікана, чудовий, чудова фісура, чудові два Койла. Там ще когось на Еон він спіймав, Хекс ловить, це, до речі, Оракл, Оракл в Декріпі, Оракл, ай, мінус Койл, там просто так його забрали, Клінкс під Стрейфом, його посвітили, то прям пішов, Койл, Декріп, Бу, а ні, там Хекс, боже, якийсь Хекс, але це не рятує його, ще зараз загине Раста, мінус 4, там байбекається Оракл, прилетів Оракл, Оракл, Бу-бу, і Морфінг летить, Морфінг прилетів, Морф, Морф зрозумів, що він прилетить зараз на кладовище своїх друзів, тому він вирішив не летіти. Так, ну а що, ну всі вмирають, і я піду. За компанію? Так, за компанію з ними, що, що в мене є? У мене є... А що в нього є? У нього є в рейсбенд. В нього є віра в завтрашній день, це все, що в нього є, на жаль. В нього три рейсбенди і...
Ну, 15-та хвилина. Цей морф вже не повернеться в цю гру, тому що ця гра, ну от. А що це було? Його висмоктали. З нього висмоктали все життя. Там ще й побачили Клінкза на центряку. Попінгував туди в нас Клінкс, але ну це нічого не змінює. Пугна в соло забирає твою тир-2 вежу. Просто твоє... Пугна в соло забирає твого мідера. Ну так, це вже не новина для них, тому що там він соло віддався 7 разів, я так розумію. 1.7 в нього рахунок. SF має 11.04. На жаль, в мене немає його кеда з попередньої гри, але я підозрюю, що в нього за дві гри фіналу кеда приблизно там щось в районі 30. Шейкер, шейкер, дивись! Що? Шейкер! Ульту! Ні, не дав все ж таки ульту, але міг. А тут SF. Там Оракл догорів, Койл раз, плюха, там йому збивають Кларіті. Армія пана Клінкза, до речі. Клінкза таки влетів в СФ. Ні, це Морфінг перетворився на СФа. Хоче бути як СФ, в нього це не вдається. Там висмоктали життя з Клінкза. Приходить у нас Морфінг. СФ проти СФа, хто кого? Я думаю, СФ 14-го рівня круче, тому що в нього на 8 левелів все набагато краще. Ну, без шансів. Тут прилітає Оракл, Оракл. Оракл, його підхилює Абадон, там Оракл отримує койл, другий койл, з руки його забирають, мінус 4 по всій карті, там ще й Терроблейд. Нарешті він вирішив пограти в цю гру. Я думаю, Терроблейд весь час, знаєш, він собі вимкнув релаксуюче радіо, відімкнув тімспік своєї команди і просто стоїть, б'є кріпів. 26-9, СФ, зупинись, будь ласка. Я думаю, він не збирається зупинятися, поки не зламає ворожий трон і не отримає свою заслужену квоту на... Ну хоч дай шанс, на... ну що ж ти такий крутий. Ні, там, до речі, пугна, що, ані там когось підчепив. Так. 15-0-4. Просто... Це буй кайф. Страх ще так. 16-04. Побачення 16-04, 17, так і буде 17-04, так. Не думаю, він просто відходить звідси, вальяжно ходить по ворожій рампі. Ламають вони тир-3 на 18-й хвилині, дотискається гліф, там висмоктують життя з Оракла, Оракл просто стає ОФК, гине. Пів хвилини буде він сидіти в таверні. Зараз паде тир-3 вежа. Воскрес Морфінг. Так вони не виходять, чи виходять? Ні, вони виходять. І гинуть, вони такий конвейер стали. Так, Терроблейд, смотри, Терроблейд, можеш в соло вмерти від... А ні, тут СФ. Тут СФ. Дивись, там здавався... Так, мені здавалося, що вже хоче скоїти самогубство лише рак і вийти побитися з СФом один на один, але він... Чесно зрозумів, що це не вихід, синій кит це не варіант в наш час, тому він. А Терроблейд вийде сьогодні на вулицю чи ні? Йому це не обов'язково. False Promise на себе вішає Oracle для того, аби просто вижити. Терроблейд пішов ще гуляти. Він каже: хлопці, в мене нема метаморфози, я піду ще погуляю хвилини 3. Я думаю, ви не проти. Піду зараз руни перевірю. От інвіз, чудово, інвіз. Так, на 20-ті заберу ще руни, так ну, потім підійду. Такий саппорт другої позиції. Він дає просто загальну інфу. І а у нього квести, ти поняв? Він забирає. А, для компендіума, так. От, реально, так. Виконує. Каже, хлопці, не закінчуйте, мені зараз треба квести виконати для компендіуму, ви не переживайте. Доб'ю, я вам скажу, смок натискають у нас гравці команди Жарене Пуджи, ініціація пішла, підчепили вони Пугну, Пугна під потік шилдом живе, її просто випалюють під декріпом, вона динає. Так динайд. Вона ще динається? А нічого, як вона? А як вона це зробила? Ні, дивись, вона зазнаєлась, там забрав стрік Морфлінг, підчепили там лише рака. Тотем, метаморфоза і мінус лише рак, гарна фігіна, хекс по Терроблейду, а декріп пішов нас, висмоктують життя з Клінкза, я підсилив Ехослеп, так. Ох, троїх подряд, що робить Шейкер? Ну і Оракл... Терроблейд все ж таки вийшов. Терроблейд вийшов і розвалив це, знаєш... Ну кріпів добив там, тисячу. Добив, всіх на карті перебив кріпів і пішов бити герою. Так, квест я зробив. Так, я заповідав старий добрий хвіст, він сказав, спочатку б'єш кріпів, потім б'єш вежі, потім б'єш трон. От, в принципі, так Терроблейд зробив.
Так, ну що, що ми говорили з тобою? Аналітика від USF це дуже гарна, тому що ми вгадуємо героїв, і зараз я сказав, що 20 хвилин на дві карти. Там підчепили 40, в нас SF, але Apotic Shield його сейвлять, боже, там Декріп і Койл розвалили одразу двох героїв. 37-11, Декріп, Ехо Слем розвалився, нас також і Морфлінг. Потрійне вбивство для Пугни. Good game, нарешті погодять своєю поразкою гравці жарених Пуджей. Ми поздравляємо команду Friends, вони більш незаслужено виходять з цих кваліфікацій до LAN-фіналу, який відбудеться у Дніпрі вже в жовтні цього року, з чим ми їх і поздравляємо. На цьому наша трансляція завершується. Для вас сьогодні за мікрофоном працювали Владислав Юпоніщенко та Богдан Заверуха. А Елніс, ми були реально раді провести з вами весь цей час для вас ці ігри. Я сподіваюся, ще не раз з вами почуємось. Дякую за увагу. Так, всім до побачення. Скоро зустрінемось.